28 років незалежності. Де ми зараз і куди прямуємо? За два дні про це дискутуватимуть в столиці, спираючись на найсвіжішу соціологію від Центру демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва. А ми цього вечора вирішили поміскувати, а як у найскладніший для незалежності і відновленої у 91-му році державності України період 14-19 років оцю саму незалежність і державність захищала і давала країні раду Верховна Рада 8-го скликання. Як стверджувала, як захищала і чому передчасно припинила свою роботу, була розпущена і переобрана. Найдоречніше говорити про це виглядає із істориком і народним депутатом 8-го скликання, якого ми покликали в нашу студію. Дуже рада вітаю в нашій студії, дуже вдячна. Професор, ректор Запорізького національного університету, отже, народний депутат України 8-го скликання Микола Фролов. Доброго вечора. Ми з вами планували цю зустріч. І, знаєте, я думаю, що символічно, що вона відбулася саме на цьому тижні. Тиждень розпочався святом Преображення Господнього. Для мене особисто це свято, бізнесовою мовою говорячи, про візію, про бачення майбутнього, настільки омріяного і красивого, що воно допомагає торувати непростий шлях, долати перешкоди. Ну, а завершимо тиждень святом Незалежності. Що ви святкуватимете 24 серпня 2019-го? 24 серпня я буду, як завжди, святкувати день набуття незалежності нашою українською державою, рідною для мене держави. Я народився, виріс в Запоріжжі, все життя тут працюю, тут жила і живе моя родина. До речі, не поїхав із Запоріжжя під час своєї депутатської каденції, тобто і після завершення її продовжую жити і працювати в Запоріжжі. Тобто 24 серпня для мене це день моєї і нашої держави, це день реальної незалежності, продовження її боротьби за неї і роботи для неї. Тому для мене це велике свято, як і для моєї родини, як для мільйонів українців. І я його вважаю головним святом у нашій сьогоднішній реальності. І як історик, як історик, і як громадянин. Безумовно. Я згадала оцей період, 14-19, я дозволила собі його назвати найскладнішим в історії відновленої незалежності, тому що якщо ми згадаємо 24 серпня 14-го, то це події, які увійшли в історію з назвою Іловайськ, причому Іловайський навіть не казан, а котел, бо йдеться про російський вимір і тому російське слово. Це був дуже непростий період. Чи погоджуєтесь, що найнепростіший, і чому тоді ви вирішили йти до Верховної Ради? Саме тоді, враховуючи складність ситуації, початок і розгортання російської агресії, я і вирішив взяти вибір, взяти участь у дострокових, вони, до речі, теж були достроковими парламентських виборах, тому що вважав, що патріот України, той, хто реально її намагається і боронить, повинен бути у Верховній Раді, якщо ти маєш для цього знання, якщо ти маєш для цього підготовку, якщо ти маєш для цього енергію і напрямок бути у Верховній Раді для того, щоб саме в першу чергу захищати здобуття нашої незалежності. Я в той час працював ректором Запорізького національного університету, був обраний шановним колективом університету, студентством. Я не збирався займатися політикою, але так склалася ситуація, що треба було своєю участю у Верховній Раді боронити країну. Це був мій головний мотив. Я хотів би нагадати, що я переміг на парламентських виборах 2014 року дуже потужного представника партії регіонів, добре відомого Євгена Григоровича Карташова, людину непересічну, людину відому, людину, яка користується
серед багатьох людей авторитетом, і це було реальне протистояння, в якому мною була і мною, а головне запорожцями, була отримана перемога. Він теж кандидував за 76-й виборчий округ. Так, він в 76-му окрузі був найбільш сильним кандидатом. Тому я вважаю, що своєю роботою в Верховній Раді 8-го скликання я виконав ту місію, заради якої і йшов до Верховної Ради, в першу чергу боронити незалежність нашої країни шляхом прийняття відповідних законів, голосування за них, підтримати розвиток державних інституцій, необхідних для виконання цього завдання. Це в першу чергу армії, поліції, Генеральної прокуратури, СБУ, інших інституцій державних, які конче необхідні. І безумовно, це розвиток гуманітарної сфери, тому що саме в сфері ідеології і точиться зараз дуже серйозні баталії, які потім на полі бою і вирішують перемогу. Тому, хто б що не казав, вважаю, що Верховна Рада 8-го скликання свою історичну місію виконала. Вона забезпечила існування, подальше існування нашої держави. Вона створила законодавчий фундамент для розвитку інституцій державних, які конче необхідні. Вона зміцнила міжнародний авторитет нашої країни, підтримала президента України, який опікувався і очолював цей напрямок. Я розумію, що Верховна Рада 8-го скликання демонізована на сьогодні, у тому числі і в засобах масової інформації. І ми розуміємо, чому, тому що у нас більшість засобів масової інформації належать конкретним людям, конкретним олігархам. А де олігархізація не відбулася? І багато з цих людей, які є власниками, в першу чергу, телевізійних каналах, є люди проросійської орієнтації, антиукраїнської, будемо називати речі своїми прізвищами, іменами. Тому Верховна Рада 8-го скликання безумовно демонізована. І я думаю, що реальний об'єктивний аналіз того, що було нами створено, ще попереду. Я розумію, що повинен пройти час, я розумію, що народ повинен, скажімо так, більш об'єктивно подивитись на події цього п'ятиріччя, але особисто в мене немає сумніву про те, що було дуже багато зроблено корисного для незалежної України. Ми навіть спробуємо це конкретизувати, бо експерти і виділяють, і визначають найвагоміші. Експерти якраз вже роблять аналізи і говорять ще з липня місяця, говорять про те, що це найефективніша з усіх Верховних Рад, з усіх парламентів незалежності, найбільш серйозні законодавча база для найбільш серйозних і суттєвих змін, які були системних змін і змін принципів формування і влади, і системи судочинства, і всього іншого. Зараз ми поговоримо конкретніше про це, але от, знаєте, ви кажете, народ оцінює. Тут вже і є, оцінюють експерти і знавці, а далі через засоби масової інформації. Безумовно. Це приходить. Це не буде за один день. От тут як народ оцінює, ви згадали 76-й округ і ту боротьбу, яку ви вели і виграли, і стали, отримали один мандат і представляли цей округ в Запоріжжі. В липні, коли теж була передчасна, позачергова виборча кампанія, дуже коротка, ми робили програму «Виборчий округ співбесіда». Для цієї програми колеги з редакції «Новин» виходили на вулицю і запитували у людей, що вони знають про депутата. Так вони виходили і в 76-му окрузі. Чи вам цікаво це побачити? Безумовно. Прошу, увага на екран. Ні, не знаю. Не впізнаю. Ну я навіть не знаю. Садовий чи що? Фролов. Депутат наш місний. Фролов, депутат Верховної Ради, ректор Запорізького університету. А, ось тепер придивилась, впізнала. Ні, я просто його ніколи не бачила. Якийсь діяч, типу ректор. Нічого він для нас не зробив. На слуху, так. Микола Фролов. Нібито діяч, ніби порядний. Ну, у всякому разі, скандалів не спостерігалось. Зробив
більш цивілізовано по-європейськи на базарі поставлені мафи? Напевно, щось зробив, якщо ви питаєте. Але я не знаю. Ні, не можу сказати. Я знаю, що не знаю, чи це він, але останнім часом дуже гарна вулиця Маяковського, дуже гарна алея зроблена і алея Троянд. Для округу? Ні, не знаю. Дійсно, маєш вещі європейські. Нічого взагалі за все своє життя доброго для України і для нашого міста не зробив. Так же, як і Забашук, так же, як і Богославів, так же, як усі ті депутати, що сидять зараз на своїх місцях і тільки обіцяють, обіцяють і обіцяють. Ось, знаєте, з усіх тут просто вийшли і перших, кого питали. Але жінка, яка говорила останньою, це не просто найбільш поширена, це найбільш небезпечна думка, тому що вона активно дуже впроваджується, що всі, по-перше, нема різниці, всі однаково не роблять. Як змінити цю думку? Треба... Я вважаю, що досить об'єктивний був сюжет, тому що дійсно вона цей сюжет віддзеркалює настрої, які в суспільстві. І це одна із причин, чому я не брав участь в виборах цього року. Я маю на увазі парламентських виборах, тому що я вирішив зосередитись на роботі в університеті, де кожна справа, яку започатковує ректор, колектив, керівництво університету, студенти, справа, вона після свого завершення, вона є очевидною. Угу. Тобто, її можна побачити, можна обговорити. Да. Тобто, зразу і колектив, і студенти зразу відчувають результат від своєї діяльності. У роботі народного депутата, персонально народного депутата, цю оцінку отримати, позитивну оцінку, дуже складно. По-перше, в Верховній Раді ти один не можеш проголосувати за будь-який законопроект, тому що навіть саме ефективні, саме необхідні дієві, тому що треба набрати мінімум 226 голосів, а на окрузі ти повинен, на думку багатьох мешканців, наприклад, 76-го округу, підміняти місцеву владу, яку ми своїм голосуванням, своїми законопроектами наділили необмеженими, досить широкими повноваженнями під час політики децентралізації. Угу. На сьогодні місцеві бюджети настільки великі, що про це мріяло не одне покоління урядовців місцевого самоврядування. Я сам працював 90-ті роки начальником управління освіти в місті Запоріжжя, я можу порівнювати. Але в сприйнятті багатьох людей продовжує існувати така думка, що депутат повинен працювати і в Верховній Раді, і за місцеву владу. Бо він мажоритарник. Бо він в одномандатному один прийшов. Повинен переробити швиденько. Тому як ви ставились до того, що... Я хочу сказати, що я працював в окрузі, це не для виправдання, для інформації. Я працював системно, тобто систематично проводив особисті прийоми. Ми порахували за 4,5 роки 577 особистих прийомів було проведено. Розглянув тільки письмових звернень 1500. Розумієте? Матеріальна допомога була надана різним людям за різними зверненнями майже на 2 мільйони гривень. І це враховуючи те, що я не є олігархом, тобто це за рахунок тих спонсорів, доброчинців, яких я залучав для надання цієї матеріальної допомоги. Через участь у, скажімо так, отриманні нашим містом субвенції, були з мого боку забезпечення надходження грошові і для ремонту, згадувалось, вулиці Маяковської, яка зараз, має серйозний рівень благоустрою. І парку ювілейний. Було отримано, одержано і вже працює медичне обладнання 5-й міській лікарні, в дитячій лікарні, в інших закладах. Все це робилось. Я оцінюю таким чином, що у мене совість, в цьому сенсі,
спокійна, тому що я знаю, що я працював. Але тепер скажіть про систему. Але справа в тому, що очікування, народні очікування від влади, яке поширюється на народного депутата, набагато більше, і народ має на це право. І це треба визнати. Тому і це одна, це одна із причин, чому я не брав участь у виборах 19. Я про це ще запитаю, але вже напрошується про мажоритарку. Тобто про те, що тепер в новому виборчому кодексі, ми не говоримо про те, що він запрацює аж з 1 грудня 2023-го, ще невідомо, чи запрацює, але оця ідея, мажоритарка вичерпала себе? Ні, вона буде продовжувати існувати. Просто це треба, відкритих списках. Да, це треба просто народу роз'яснювати. Що тобто навпаки, це не буде 200 округів, це буде 27 регіональних. Тобто навпаки, це буде ще більший доступ. Ще більша мажоритарка, але з обов'язковою партійною належністю кандидатів в народні депутати або кандидатів в місцеву владу. Тобто тепер партійна належність буде обов'язковою для структурування того, політичної. Для того, хто буде брати участь у виборах, тому на окрузі. Тому але індивідуальна відповідальність буде і партійна відповідальність. І партійна одночасно. Ага, тобто це якраз удосконалення. У цьому є і суть відкритих списків, це не всі розуміють. Я думаю, що нам ще доведеться про це говорити багато разів, принаймні дуже хочеться, щоб саме так і рухалась Україна, бо це прогресивний рух уперед, і будемо вас запрошувати говорити про це. Ви кілька разів сказали, що не брали участі вже в виборах 19-го. Вони були передчасними, вони були позачерговими. Ви згадали 14-й рік, тоді була політична криза. І тоді зрозумілим було... Я по-іншому скажу, тоді треба було рятувати країну. Я добре пам'ятаю, а я працював всі ці роки в Комітеті з податкової митної політики, я добре пам'ятаю, як ми днем і вночі, це без перебільшення, ліпили бюджет 2015 року, визначались і по доходах, і по видатках, і це був дуже найскладніший, скажімо так, період. Тому що реально грошей в бюджеті не було. Їх треба було, скажімо, забезпечити або підвищенням податків, що неможливо в той момент було зробити, тому що народ був на межі, тобто і Україна, і народ був на межі падіння в самому широкому сенсі цього, або за рахунок іноземного залучення коштів, або іншими шляхами. І все це треба було збалансувати і забезпечити, тому що і армію треба було терміново відроджувати, і оборону забезпечувати, і інституції підтримувати, і соціальну сферу, гуманітарну. Тому Шатар Руставелі не випадково казав у своєму творі «Вітя в тигровій шкурі», «Каждый мнит себя стратегом, видя бой со стороны». Чому тоді так стратегічно випестована і грамотна Верховна Рада піддалася на цю істерику позачергових виборів 19-го? Знаєте, Верховна Рада була неоднорідна. Вона складалась з різних фракцій, вона була насичена різними людьми, тому я не можу говорити, що вона була ідеальна, неоднородна. Багато було і безкультур'я, багато було і, скажімо так, образ взаємних, багато було, дуже багато і популізму, і демагогії. І вже на кінець все це було ефективно використано тими, кого можна в самому широкому сенсі назвати, скажімо так, недругами України, використані для того, щоб сформувати отой демонічний образ української влади. І він, на жаль, був сформований. Я проти того, щоб казати, що от це все тільки зроблено російською пропагандою, звісно, і так далі, тому що це неправда. Виконавцями були українці. Да, тому що це неправда. Тому що за владу борються в першу чергу люди, які знаходяться в Україні і представляють певні українські і олігархічні, і політичні сили. Але саме демонізація, вона вплинула і на демонізація, негативна демонізація, вона вплинула і на роботу Верховної Ради. Давайте ще раз про нашу Верховну Раду восьмого скликання. І якщо ми говоримо про історію, виділяють три етапи. Я прошу зараз на екран якраз скріни оцих трьох етапів. Журналістика даних, тексти org.ua, вони робили дослідження, дуже цікаве. І дають перший етап, коли працювала вся
Верховна Рада, вся, вони закладають існування коаліції. Я знаю, читав. Перша до того, як вийшла радикальна партія Олега Ляшка, це був перший період. Далі другий етап, вересень 15-го, лютий 16-го, коли вийшли «Самопоміч» і «Батьківщина». І останній період, лютий 16-го і липень 19-го, вже тільки «Народний фронт» і БПП. У мене, як людина, яка була, працювала всередині Верховної Ради, у мене є своя відповідь, чому так відбувалось, чому від великої коаліції з п'яти фракцій, які мали конституційну більшість, до речі, відпадали, скажімо так, спочатку радикальна партія, потім «Батьківщина», «Самопоміч». Відповідь проста, прозаїчна досить. Представники цих політичних сил в парламенті, поза парламентом, не бажали брати на себе відповідальність за непопулярні, складні рішення. Я розповідав вам, наприклад, про те, в яких складних умовах формувався бюджет 2015 року. Він, бюджет 2016 року не в менш складних умовах формувався, розумієте? І представники цих політичних сил не брали на себе відповідальність за складні рішення. Боялись брати, вважали, що їм це невигідно, що легше перейти в опозицію, критикувати і президента, і Верховну Раду, і всіх підряд. Майстерно це демонстрував пан Ляшко, ми всі пам'ятаємо, представники «Самопомочі», яскраві люди з інших політичних сил. Чим це закінчилось? Закінчилось все тим, що їх в лапках зусилля не оцінив народ, який розумів, не зрозумів врешті-решт, але вже в 2019 році, що те, що тоді не приймались або до кінця не реалізовувалось непопулярні рішення, сформували ті проблеми, які зараз є основою для незадоволення колишньою, ну тепер вже радою, владою та що пішла. Розумієте? Тому я вважаю, що розпад цієї великої коаліції, коаліція об'єднаною Майданом, ну умовно скажемо, об'єднаною Майданом, це розпад був в першу чергу тому, що люди, які знаходились в Верховній Раді і не тільки, не захотіли, представники цих політичних сил, брати на себе відповідальність. Політична недозрілість? Ну, з різних причин. Починаючи від незрілості, закінчуючи меркантильними, скажімо так, роздумами, і мотивами, і всім іншим. Тому найскладніше для тих, хто є у владі, і в Україні, і не тільки в Україні, це брати на себе відповідальність за непопулярні рішення. Бо тільки непопулярні можуть змінювати. Ми зараз, до речі, це будемо бачити, і вже бачимо, кожен день. Чи зможе нова влада брати на себе відповідальність за непопулярні рішення, чи буде намагатись постійно здаватись або вважати, що здається дуже такою популярною, красивою і всім подобається. Це неможливо. Україна повинна пройти шляхом болючих реформ, які треба зробити. Я наведу зразу декілька прикладів. Перше – медицина. Багато говорять про це, кажуть, що те, що відбувалося останні 5 років, все неправильно, все це треба швиденько переробити. Головне – поміняти очільницю. Поміняти і так далі. Ну, нібито після того, як поміняють Супрун, то зразу зміниться наша медицина. Але, якщо не робити в цій сфері болючих реформ, болючих з точки зору для лікарів, для головних лікарів, для частини населення, ще для когось, розумієте? Ну, ті реформи, які не сподобаються, 100%, то ми ніколи нашу медицину не вилікуємо. А от скажіть, те ж саме освіта. Те ж саме оборонна школа, те ж саме оборонна сфера, те ж саме поліція. Поліція реформована тільки на, скажімо, в одній ланці. Спочатку реформована, потім відкатана реформа. Ну, майже всі реформи. Але все інше, весь організм поліції залишився нереформований. От тут, на вашу думку, де найслабша ланка? От ми говоримо, запущені всі процеси. Гуманітарна сфера, сфера ідентичності. Правова схема, силовий блок, НАТО, ЄС, ось ці. І окремо, давайте виділимо, нові антикорупційні органи, які мають бути незалежними від влади і працювати на державу. Ми сьогодні бачимо, що з ними відбувається. Де найслабша ланка, де найменше зроблено поступу вперед, де поступ може бути
обернений назад. Ну, найгірше, що може відбутись, це, скажімо, сфера державності. Тобто ми не можемо відступити, да, ми не можемо відступити від всього того, що досягнено у сфері зміцнення нашої державності, інститутів нашої держави, її ідеології. Держава, яка визначилась через, ви знаєте, відповідне голосування і через Конституцію щодо напрямку зовнішньополітичного, тобто напрямок на входження в ЄС, НАТО і так далі. Тобто ось тут не можна нічим поступитись, тому що треба говорити людям правду і чесно, що якщо ми будемо в цих питаннях, у питаннях державності, зміцнення нашого суверенітету відступати, Україна дуже швидко потрапить в залежність від свого північного сусіда. У мене навіть сумніву цього приводу немає. Ця залежність, вона буде мати різноманітний напрямок, розумієте? Вона має бути і економічний напрямок, і політичний напрямок, і так далі. І все це буде відбуватись не за один день. Але ми не будемо мати, скажімо, тої міці свого суверенітету, якщо ми почнемо, скажімо, крок за кроком поступатись у цьому напрямку. Друге, на що б я, ну, скажімо так, звернув увагу і сказав би, у чому ми не можемо поступитись, це гуманітарна складова. Не можна, скажімо, починати оцю, яка вже зараз фактично почалась, суспільно-політичну дискусію, вона нав'язується, ми навіть це не розуміємо, через певні засоби, певними спікерами, засоби масової інформації, інформацію про те, що і українська мова як державна неважлива або не обов'язкова, або я буду говорити з принципу на русском язикі. Я живу у російськомовному Запоріжжі, народився і живу 60 років. Я не знаю жодної людини в нашому місті, яка переслідувалась за вживання, використання на роботі, вдома, де-інде російської мови. Не знаю просто. Розумієте? Але з радянських часів знаю людей, які були переслідували за українську мову. І цю дискусію нав'язують ті, в першу чергу, які кажуть, я вважаю цю дискусію, вони її розпочинають, але самі кажуть, я на всю країну з телевізора, я вважаю цю дискусію не своєвременно. І далі півгодини про це говорять. Так. Розумієте? Замість того, щоб молоді наші, в першу чергу, формувати такий стандарт, за який я завжди виступав в своїй діяльності на різних посадах, в освіті в тому числі, і зараз як ректор університету виступаю, що кожна молода людина в Україні, випускник української школи, випускник українського вищого навчального закладу, повинен вільно володіти українською мовою як державною, російською мовою, це якщо мовою сусіда, тому що мовою сусіда, навіть якщо він агресор, треба володіти. Звісно. Да, і поважати, тому що поряд з тобою живуть люди російськомовні, їх теж треба поважати. І обов'язково англійську мову, тому що сьогодні це мова міжнародного спілкування, мова майбутнього, науки, сьогоднішнього навіть. Мова науки, мова міжнародної комунікації. Микола Олександрович, розумієте? Поміркованість повинна бути толерантність. У повазі. Так. У повазі. Не можна людину засуджувати за те, що вона вживає або українську мову, або російську мову, або румунську мову, або угорську мову і живе в Україні, всі ми є громадянами України. На гуманітарних викликах зараз ставимо 3 крапки, тому що маємо завершувати. Дуже швидко минув наш ефірний час, бо я ще хотіла про антикорупційні всі ці створені якраз Верховної Ради 8-го скликання. А це органи. Вже забуто. Це все забуто, і підвалини, які були закладені для того, щоб змінювалася ситуація, була більш відкрита, і ми ставали більш незалежними забуто, і свободними. А це забуто, що ці антикорупційні, у більшості своєї, до речі, незалежні органи, і події останніх днів це підтверджують, коли викликаються там на допити один за одним високопосадовці, депутати і так далі, що ці органи були створені цією владою. Так. Я особисто голосував за створення НАБУ, я особисто голосував за створення антикорупційної прокуратури, я особисто голосував за створення ДБР, я за багато речей голосував, які інституційно заклали підвалини для боротьби з корупцією. От наскільки ці паростки зможуть вирости, будемо спостерігати. Не просто спостерігати, будемо плекати. І нам своє робити, вам тепер робити тут, в Запоріжжі.
запрошує до дискусії і з приводу відкритих списків, і з приводу політичних викликів, і з приводу гуманітарних викликів насамперед. На жаль, зараз завершуємо, на жаль, тому що в мене дуже багато питань, які якраз з вами і хотілося обговорити. Я думаю, ще продовжимо. Дякую. Цю, бо це якраз та дискусія, яку треба вести і продовжити. Дякую за запрошення. Дякуємо всім, хто спостерігав сьогодні за нашою розмовою і у кого залишилися запитання, бо запитань поки більше, ніж відповідей. А отже, ми продовжуємо рухатися і зростати у незалежності в тому числі. Микола Фролов, ректор ЗНУ, професор, історик, народний депутат України 8-го скликання. Дякую за запрошення. Хай щастить, до побачення. Дякую.